Десятки врятованих життів та якісна діагностика важких серцевих недуг. Сучасний медичний апарат «Ангіограф» дає людям шанс на здоров'я. В Коломийській центральній районній лікарні він функціонує з квітня. За цей час фахівці завдяки йому обстежили і надали допомогу багатьом мешканцям Коломийщини та Косівщини. Його вартість – 23 мільйони гривень. Огляд на апараті у випадку невідкладних станів безкоштовний. Це у пацієнта був стеноз вигинаючої артерії, виставили стент, роздули калібр 4,0, виставили, роздули до 16 атмосфер і кровотік відновився. Артерія відновилась, от вже після стенту, тут стоїть стент. Так кардіологи відділення, де встановлений ангіограф, бачать серця пацієнтів та результати своєї роботи. З лютого вони мають можливість допомагати людям якісніше та швидше. Ангіограф суттєво зменшить смертність, інвалідність та термін перебування у лікарні, кажуть медики. Адже з інфарктами, міокарда та інсультами щорічно близько 500 людей потрапляє до стаціонару центральної районної лікарні. Це апарат-ангіограф, який призначений для діагностики артерій. Ми його використовуємо для діагностики патології серцевих судин. Артерій серцевих. На даному апараті є можливість проведення лікувальної процедури стентування. Стентування – це малотравматична операція, яка розкриває закупорені і розширяє уражені судини за допомогою спеціального проколу. При цьому розрізу медики не роблять. Потрапивши до потрібної ділянки, складений компактно стент розкривається за допомогою роздування спеціального балона. У результаті артерія розкривається, кровообіг відновлюється. Ішемічна хвороба серця – це і патологія серцевих судин. Для діагностики настільки велике ураження даних судин, потрібна ця діагностика. І якщо судина… Зуження судини є більше 80%, тоді потрібне стентування. Також діагностика потрібна для обстеження, потрібна для дивдіагностики. Тобто є пацієнти, в яких дуже важко оцінити, чи це є ішемічна хвороба, чи це є патологія хребта, нервової системи. Тобто в нас є пацієнти, в яких багато років виставляють ішемічну хворобу серця. Після проходження даної процедури ми знімаємо даний діагноз, і вони лікуються зовсім іншого спеціаліста. Ця малоінвазивна операція завдяки ангіографу від прямого хірургічного втручання відрізняється низькою травматичністю і рідко викликає ускладнення. Триває від 15 хвилин до 2 годин під місцевим наркозом, кажуть медики. Ми робимо мінімальний розріз на шкірі, пунктуємо артерію. І всі маніпуляції ми робимо на відстані через монітор. Для пацієнта це не є болюча процедура. Пацієнт свідомості. Він перебуває в легкій седації, тобто вводяться препарати тільки для заспокоєння нервової системи. Крім уколу в шкіру, більше пацієнт нічого не відчуває. Ми можемо з пацієнтом під час процедури спілкуватися. Він навіть може поглянути на монітор і сам побачити ті судини, які прохідні чи не прохідні. Тобто, коли є планова процедура, для пацієнта це не є складна процедура. Звичайно, вони мають свої ризики, свої ускладнення, але вони є мінімальні. І гірше, коли є пацієнт інфарктний, тобто ми на даному апараті робимо життєво спасаючі операції. Це коли пацієнт поступає з інфарктом і судина є закрита. Якщо пацієнт встигає на протязі 24 годин потрапити в лікарню, то ми відкриваємо цю судину, відновлюється кровотік міокарда і та зона, яка була уражена, вона не страждає. При інфаркті, якщо судина закрита, то зона ураження, вона відмирає. Ангіограф у Коломийській центральній районній лікарні функціонує з лютого. Медики, які працюють з апаратом, пройшли відповідне навчання у київських фахівців, адже він має свої особливості. Кардіологи вже провели на ньому понад 80 процедур, розповіла Оксана Остафійчук. Від лютого місяця ми провели близько 80 процедур. Третина пацієнтів була стентована.
І деякі відправлені на аортокоронарне шунтування, тобто коли судини серця є настільки уражені, що ми не можемо допомогти пацієнту, ми відправляємо на операцію на відкритому серці. І частина пацієнтів не було діагностовано критичних уражень серцевих судин, і вони лікуються амбулаторно чи в кардіологів спостерігаються. Також ми провели 16 ургентних процедур, 8 коронарографій і 8 стентувань. Тобто це пацієнти з Коломийського району, самої Коломиї і Косівського району. Вони також приїжджають до нас, і ми маємо можливість їм допомогти по даній програмі. Для пацієнтів із невідкладними станами, зокрема інфарктом, такі операції безкоштовні. Забезпечення гарантує держава. А от усім іншим доведеться оплатити усе необхідне. До прикладу, катетер для діагностики коштує понад 3 тисячі гривень, а один стент – від 35 тисяч гривень.